Вітаю, друзі, це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні 7 днів. В такому легкому літньому режимі ми продовжуємо розповідати вам про ті спортивні новини, які стосуються і України, і нашої Хмельницької області. У нас новин, що стосується Хмельниччини, на щастя, стає усе більше, тому маємо про що говорити, про людей, які знають на теренах, власне, нашого краю. Але розпочинаємо ми сьогодні із загальноукраїнської новини, як уже традиційно. Цього разу це теніс. Ми вітаємо нашу Лесю Цуренко, яка здобула за 8 років своєї професійної кар'єри нарешті перше місце. Вітаємо, кажу знову ж таки, разом з нашим експертом Володимиром Гординським. Вітаю. Сонце трішки припікає, тому забув представити одразу. Ну, власне, Леся Цуренко виступала в одиночному розряді у Стамбулі, перемогла у фіналі полячку Урсулу Радванську, це молодша сестра відомої тенісистки, яка в топ-10 зараз ходить, Агнешки Радванської. На шляху до фіналу Леся обіграла, між іншим, свою співвітчизницю Катерину Бондаренко. Катя також на шляху до чвертьфіналу обіграла Венус Вільямс, колись першу ракетку світу. Ну, щоправда, Вінус зараз зовсім не в тій формі. Ну, про Лесю ми говорили кілька випусків тому з тобою, про те, що тенісистка, яка ось, ну, багато років про неї говорила як майбутнє, не все вона і складалася. Нарешті вистрілила, нарешті, я би так сказав. Ось, тобто, я взагалі не пригадую, коли востаннє українки виграли. Альона Бондаренко вигравала кілька років тому турнір в Роттердамі. Оце, здається, був. Ну, і Еліна Світоліна цього року вигравала в Маракеші. Так. Тобто, Леся стала третьою українкою, яка здобула перемогу в турнірі WTA. Що дуже знаково. Ну і скажемо ще про парні виступи. Знову ж таки, та ж сама Еліна Світоліна в парі з росіянкою Гавриловою виграла також цей турнір у Стамбулі в парному розряді. Тобто можна сказати, що Стамбул, столиця Туреччини, екс-столиця Туреччини, стає такою. А столиця Туреччини Анкара, це так, між іншим, а, можливо, якраз, хто, можливо, забув. В час якраз літнього відпочинку дуже актуально нагадати такі в Туреччині міста. Світоліна в парі вигравала і минулого року, тому, власне, говоримо про те, що Стамбул дуже і фартовий для українських тенісистів. Ну і відмічаємо те, що сьогодні вже відповідно до рейтингу Леся Цуренко піднялась на 47 місце у цьому турнірі WTA, ну, найвищим в неї було 52. Тобто прогрес у топ-50 вона ніколи ще не входила, так. І ось нарешті це сталося. Ну, будемо сподіватися, що не за горами буде і топ-10. Я вже не кажу, що перша ракетка світу. Ось, але мріяти про це потрібно і прагнути до цього. Ну і місце у топ-50 дозволяє на турнірах Великого Шолому потрапляти одразу без кваліфікації у посів. Тобто у нас найближчий це US Open, який буде проходити наприкінці серпня. Маємо вже набагато більше українок, за яких можна вболівати на цих турнірах. Переходимо до футзалу. У нас «Спортлідер Плюс» поки що лише збирається виступати на турнірі в Одесі, а ось третя команда, аматорська, вже виступила на турніри саме футзал «Фест-2015», аматорський товариський турнір, напівтовариський, можна сказати. Ну, так би я б його і назвав би напіваматорський. Чому? Тому що в багатьох командах грало чимало досвідчених футзалістів, і «Кардинал» Рівне приїхав тільки там, ну, багато гравців має на увазі. Разом з Сергієм Піддумним вони там за якусь команду рівненську грали. Ну, власне, і «Спортлідер 3» – це чемпіон міста Хмельницького з футзалу серед аматорів. Ось так само приїхав, ну, я б сказав, не, мабуть, найсильнішим своїм складом, тому що, ну, я нарахував в складі цієї команди 5 гравців, які зараз готуються разом з першою екстралігою командою до нового сезону, до турнірів товариських, до спарингів. Тобто, можливо, ми їх і побачимо в грі за «Спортлідер Плюс». Принаймні, ми на це сподіваємось. Тобто, це молоді наші хлопці, це і Сергій Полупан, і Руслан Шеремета, ну, Дмитро Михайленко, зрозуміло. Дмитро Мартинюк так само, Сергій, ну, Сергій Філь, який, в принципі, був заявлений, але жодного матчу не зіграв в екстралізі. Ось це вже п'ятеро. Ну, і разом з тим, ну, з ними також грали Артем Глас, Віталій Розпочинюк, Микола Сухорук. Ну, це вже старожили «Спортлідера 3», це кістяк такий, оце якраз справ такі аматори доволі хорошого рівня, молодці. Ну, відмітимо так, що вони дійшли до фіналу. У фіналі обіграли Житомирський «Промінь» 3-1, але у фіналі програли команді «Текс Україна». Київська команда, за яку, до речі, грають два екс-гребці «Спортлідера» – Максим Івонко і Ярослав Заворотний. І цю команду, між іншим, хмельничани обіграли на груповому етапі 3-0, якщо я не помиляюсь, був рахунок. А ось, ну, у фіналі вже все було по-іншому. 4-0 програвали, і потім ще, ну, один м'яч, принаймні, хоча б розмочили рахунок, але,
Ну, все ж таки, я думаю, судячи з того складу команд, ну, навіть там назви команд абсолютно ні про що не говорили за великим рахунком. Але ті гравці, склади, які виступали, так? Так, ті гравці, які там грали, то доволі серйозний потужний турнір. І, ну, срібло на такому турнірі для «Спортлідера 3», я вважаю, це, ну, чималий успіх. Навіть при тому, що, ну, не виграли, да, були в фіналі, мали можливість взагалі виграти турнір. Але і срібло – це дуже Це говорить про те, що в нас разом із професійним позалом непогано розвивається і аматорський. Ми згадаємо, що наша аматорська команда брала участь в фіналі всеукраїнської аматорської футзальної ліги. Так, так? Ну, це як переможець відкритого чемпіонату міста з футзалу. Так, вони отримали право і посіли теж на п'яте місце, якщо, так, якщо я не помиляюся, теж доволі високий показник. Ну і там команд було набагато більше, і набагато представників. Ну, більш, ну, там, представницькі, так, команди. Ну і знову ж таки було чимало таких доволі кваліфікованих, відомих в минулому гравців. А все ж таки футзал – це невеликий футбол, там іноді от якраз там можна не бігати, ну, там можна не бігати, має на увазі, можна стоячи, так, так, стоячи обігрувати будь-яку молодь, в якої більше там фізична підготовка краще, але все ж таки тут в футзалі іноді на перший план виходить якраз там індивідуальна майстерність, кваліфікація. Ось. Тому от така ситуація. Так, ну і чекаємо, коли в нас основна команда нарешті почне грати вже в Одесі. Я думаю, наступного випуску. Так. Будемо трішки говорити. Там вже відбудеться стартові поєдинки цього турніру. Ну і можна вже буде говорити про те, який приблизно хоча б склад награє Роман Ковальчик. Так? Ну, в будь-якому випадку, трьох, як мінімум, а то можливо чотирьох гравців із цього складу, який виступав за аматорів, буде грати і. Ну, я думаю, що всі п'ятеро, кого я перерахував, це Шеремета, Михаленко, Мартинюк, Філій, Павлупан, так, що всі вони поїдуть знову ж таки в Одесу і вже візьмуть участь в іншому турнірі. Ну, вже там суперники, звичайно, набагато серйозніші. Там і екстралігою ми вже говорили про це, і Татан Заря, і Продексім Херсонський. Ну, про це поговоримо наступного тижня. Так. Так, переходимо до великого футболу. У нас у суботу відбулось жеребкування кваліфікації Чемпіонату світу 2018 року, який, нагадаємо, має відбутися в Росії, відбутися, ну, чи поки ні? Що принаймні, так, він запланований, його проведення в Росії, але все може бути, все можливо, може десь бути. Перенесуть в іншу країну. В іншу країну, так. Але кваліфікація суть зараз не в цьому, да, в якому, да, потрібно спочатку країні. Кваліфікацію пройти. Отож, суперники збірної України – це Хорватія, Ісландія, Туреччина та Фінляндія. Перше, що так подивитись на цю групу, фактично всі команди рівні. Хорвати там перебувають трішки вище за нас в рейтингу. Всі інші команди, ісландці також вищі. Ісландці завдяки тому, що вони дуже вдало виступають у відбірному етапі до Чемпіонату Європи, який наступного року буде у Франції. Туреччина переживає зміну поколінь, турки виступають. Ну, власне, як і Україна переживає, так, зміну поколінь. Тобто тут нічого такого для нас позитивного я би не, ну, не знайшов би, що в Туреччині є якісь певні проблеми, але все ж таки, ну, Фінляндія, давай продовжимо про Фінляндію. Так, на Фінляндія там є два гравці топ-рівня. Це Роман Єрьоменко, екс-гравець київського «Динамо», зараз грає за московський ЦСКА. І сам Опуки виступає в чемпіонаті Німеччини, якщо не помиляюсь, навіть у другій Бундеслізі за одну із команд. Але свого часу також про нього говорили, що дуже талановитий гравець. Ну, на даний момент трішки його талант десь згасає в німецькому, ну, футболі. І знову ж таки, все одно, якщо згадувати попередні різні відбори, як грають фіни, то все ж таки це доволі незручний суперник, може попсувати нерви будь-якому. Ну, мені здається, у цій групі кожна із команд може втрачати очки в кожному поєдинку. Звичайно. Так, і Хорватис... тут когось виокремити, якогось фаворита, я б... Ну, Хорватія все-таки виокремив. Все-таки Ракітіч, Манджукіч, інші гравецькі. Знаєте, той самий Даріо Сарна. Так, звичайно, у Хорватів більш такий збалансований склад. Так, звичайно. Дуже сильний. Тим більше вони зараз виступають в групі, в одній групі з Італією, відбір до Євро. Вони є лідерами цієї групи. Але знову ж, це ми говоримо про час теперішній, а як воно буде, коли вже почнуться самі ігри, через рік, то, ну, ніхто не знає, хто в якій формі буде перебувати, як зміниться та сама збірна України. Ось, поки що, хто от, буде тренером? Теж, знову ж таки, теж є питання. Завдання поки що не виконане, на Євро 2016 ми ще не попали, і ще під великим питанням наше потрапляння. З Ісландією ми розпочнемо вдома, якраз в 2016 році, а перший поєдинок з хорватами буде на початку 2017 року. Тобто фактично півтора роки пройде до першого поєдинку із таким тіньовим лідером нашої групи.
Так, ну і про бойкот дуже багато було розмов. У нас в основному писали про це не спортивні сайти, а такі політичні. Ну, мені здається, поки що говорити про це рано. Спочатку, мабуть, треба пройти кваліфікацію, а потім вже дивитись за тим, як будуть розгортатись події. Звичайно. Тому що про бойкот навіть зараз збірна Англії говорить, десь там німці, можливо, натякають свої федерації. Ну, кілька людей про це говорить там для камер, що, можливо, будемо бойкотувати, але мені здається, ну, для збірної України бойкот точно... Принаймні, що ще жодна країна не виступила офіційно з приводу проведення Чемпіонату світу 2018 року в Росії з тим пропозицією, що давайте ми проведемо в нас. Тому що, якщо брати європейські країни, я думаю, що ну, бажаючих там обмаль. Ну, Англія перша. Вона, до речі, якраз програла Росії тендер на проведення цього чемпіонату світу. Так, але Англія поки що все одно, кажу, якихось таких справжніх серйозних кроків на те, щоб була ну, реальна така позиція країни, держави, державної влади, що давайте ми готові провести. Ну, я принаймні поки що цього не чув. Так, розмов багато, але ну ж таки, попереду лише кваліфікація і... Попереду ще чемпіонат Європи у Франції, так? Тобто, ще насправді до чемпіонату світу ще 3 роки, так що зарано не будемо бігти так далеко вперед, а будемо говорити про те, що зараз. Так, ну і власне ця кваліфікація, ну це жеребкування, воно відбулося для того, щоб так подивилися, ага, будемо грати з тим-то, з тим-то. Ну, насправді, якби нам, наприклад, потрапили там з першого, другого кошика, нагадаю, Україна жеребкувалася з 3-го кошика, з першого, з другого могли б потрапити, наприклад, там та ж Італія, Нідерланди, так? Звичайно. То тоді ну, вже, це звичайно, було б набагато важче, звичайно. Я пригадую, коли після чемпіонату світу 2000... Коли в нас останній чемпіонат Європи? Це був домашній, так? А попередній чемпіонат Європи перед нашим... Восьмий рік це в Португалії був? Це Португалія? Ні. Це в 8-му році були Австрія та Швейцарія. А, Австрія та Швейцарія. І після того, як ми потрапили на чемпіонат світу, нам в групу кваліфікаційну до чемпіонату Європи потрапили Італія і Франція. Це ми чим ще відбувалося до того, як Україна поїхала на Мондіаль. Ну, вже тоді говорили, що Італія, Франція, там, no chance, як то кажуть, підсумку ми таке 3-е місце зайняли в цій групі. Тоді, до речі, 3-е місце ще не дозволяло, так як зараз в відборі до Євро, грати у плей-офф. Так. Від футболу, звичайно, до футболу американського, нарешті ми все-таки зустрілися з командою «Гладіатори», яка провела усі 4 поєдинки у цьому сезоні в чемпіонаті України. «Гладіатори» програли всі 4 матчі. Останній поєдинок вони програли у Білій Церкві. Матч відбувався. Київський «Вітязі» 59-18 перемогли кияни. Ну, власне, про що говорили хлопці, ми побували в них на тренуванні, вони говорили про те, що головне, ми не були досвіду, це був дебют для нас. 4 матчі програли, але кажуть, якби, наприклад, було ще 2-3 поєдинки, то, можливо, хмельницькі болівальники б дочекалися першої перемоги. Багато молоді є в команді, насправді формувались «Гладіатори» впродовж цього сезону, приходили молоді гравці, там навіть зараз відкривається секція U18, тобто будуть готувати... U17, якщо не помиляюсь. U17, можливо, так. Гліба Полушко, нам відмічаємо. 5 тачдаунів хлопець заніс за ці 4 поєдинки. Інша команда, інші гравці команди занесли 4. Тобто є такий явний лідер лінії нападу у нас. Ну і, власне, команда готується грати наступного року, хоча поки що не знає, яким буде чемпіонат, який буде його формат. Нагадаю, цього року команда виступала в групі, переможець якої не виходив у плей-офф. 3 групи в чемпіонаті України, лише з 2 виходять по 2 команди. Третя група вона ну, це була така експериментальна, так, статистична, щоб команди могли собі пограти між собою. Тобто, незалежно від того, яке місце посіло «Гладіатори» навіть перше, все одно для них би завершився би чемпіонат. Але це так, власне задоволення, досвід. Ну, вболівальникам трішки показали нашим хмельницьким, що є такий вид спорту. Не обмежується все там футболом, баскетболом, футзалом. Можете приходити на інші змагання. У нас тим часом, знову ж таки, в Казані, у нас в Росії, насправді, дуже багато відбувається зараз міжнародних спортивних подій, як би воно там кого не бісило. Чемпіонат світу з водних видів спорту розпочався минулого тижня в Казані. Поки що там відбуваються 2 види змагань – це стрибки у воду і синхронне плавання. І збірну України переслідує така собі карма 4-х місць. Зараз просто вам назву. У нас виступають і в синхронному плаванні, і в стрибках у воду. Отож, синхронні стрибки з 10-метрової платформи. Максим Долгов, Олександр Горошковозов – 4-те місце. Синхронне плавання – мікс. Олександра Сабада, Антон Тимофєєв – 4-те місце. Синхронне плавання – дуети. Лоліта Ананасова, Анна Волошина – 4-те місце. Синхронне плавання – соло, знову ж таки, Анна Волошина – 4-те місце. І стрибки з 3-метрового трампліна – Анастасія Недобіга, Вікторія Кисар. Також 4-те місце. Ось, здається, ось... Ну, лідери по дерев'яним медалям, це так в спорті називають 4-те місце.
От остання пара, до речі, 100-метрового трампліна, вони китайцям поступилися лише один бал, тобто були найближчими до першої нагороди. Ну, власне, китайці у стрибках у воду, там лідери, ну, це вже кілька років. Так, це вже дуже давно. З відривом 50 очок виграють у всіх суперників. Вони, власне, дійсно класно, круто стрибають. Ну, я вже китайським спортсменам вже вдавав би якусь платинову нагороду, а за золото хай інші борються. Хай інші борються, так. Ну, найцікавіше у нас розпочинається наприкінці цього тижня, тобто плавання, всі чекають цього. Ну, плавання – це не стрибки у воду, і набагато цікавіше дивитися, коли спортсмени… Це вже на любителя. Так, да, тобі цікавіше дивитися. Ну, мені і те цікаво дивитися, стрибки у воду так само цікаво. Стрибки у воду трішки, ну, такі мудрені змагання, скажімо так. Єдине, що просто, коли ти не розумієш, як виставляються оцінки, да, тобі здається, хтось там гарно стрибнув, добре зайшов у воду, а потім у підсумку дивишся на оцінки, то тут важко. А синхронізація, звичайно, має такому, бути лінія стрибка. В класичному, да, розумінні, плавання, там на 50 метрів, на 100, ти знаєш, хто перший, да, хто швидше, хто перший, той і переміг, ось і все. Ну і будуть українські представники також і в плаванні, ми там на Дарину Зевіну дуже багато надій покладаємо, на Марину Лівер, яка виступала у нас і на Універсіаді, і на Європейських іграх у Баку. Давно у нас вже не було насправді нагород у плаванні. Часи Дениса Силантьєва, Олега Лісогора, Яни Кличкової вже так трішки забуваються. Але віримо, що молодь нарешті почне прогресувати. Переходимо до футболу, знову ж таки, Кубок області у нас. Колись перші поєдинки 1/4 фіналу, один матч відбувався у Хмельницькому. Поділля приймало перлину Поділля із Білогір'я і перемогло 1-0. Ну, на 75-й хвилині Олексій Колесник. 78-й, здається, навіть Олексій Колесників забив гол цей переможний. Важкий матч для обох команд. І мінімальна перевага хмельничан. Ну, подивимося, як вони в Білогір'ї зіграють. Взагалі, як матч відповіді. Матчі відповіді 1/4 відбудуться 1 серпня. Наступного теж. Так, відзначимо, що ж Случ Старокостин вдома впевнено переміг Мотор Січ Волочиськ 3-1. Хоча, ну, після першого тайму там було 3-1, а перемогли, 6-1. Перепрошую, 6-1. Після першого тайму було 3-1, потім ще три м'ячі команда Случ забила. І, тобто, ну, 6-1 в першому матчі, зараз гра на виїзді Волочиськ, я думаю, все ж таки, Мотор Січ, на жаль, вилітає. Так, але Волочиська, ну, для, ще одна кого, команда. На жаль, ось, для кого ні. Дуже заплутана так само ситуація в парі ФК Дунаївці і МФК Славута. Матч перший 3-2 на користь дунаївчан, матч відповідь у Славуті, тобто шансів, в принципі, славутчанам. Славутчанам варто один забити і не пропускати, і вони прийдуть у півфінал. Звичайно, за рахунок того, що два м'ячі на виїзді забили. Ну і ще один матч, який в нас не відбувся, і одна команда вже у півфіналі. Це Волочиський Збруч, мав приймати Криворад зі станції Дунаївців. Криворад в останній момент відмовився від участі в турнірі, і Волочиський Збруч вже наперед потрапив, тобто без жодної гри у півфіналі. І я, до прикладу, розмовляв з Ігорем Шишкіним, наставником цієї команди. Він водночас задоволений, що команда у півфіналі, а водночас, навпаки, ну, не дуже задоволений тим, що не грає команда, тобто немає коли грати. Ігрової практики, практики немає, вимушені шукати спаринг-партнерів, грати. От вони грали два товариських матчі з ФК Тернопіль, один виграли, між іншим, один програли. Ось ФК Тернопіль виступає в першій лізі. Тобто це професійний футбольний клуб першої ліги, тобто, ну, це пристойно. Ну, в принципі, у Збруча зараз невеличкі підсилення. Андрій Донець повернувся, який виступав за Збруч декілька сезонів тому, і минуло так, і він за професійний Буковину Чернівці грав, і не дай тільки він не грав, за які команди, тобто такий хороший кваліфікований футболіст. Ну, Збруч, в принципі, через Кубок області готується до старту Кубка України серед аматорів, і десь попередньо 15 серпня вже мають грати з кимось, ну, поки що невідомо, що календаря нічого немає. Ось, і, звичайно, команді потрібна ігрова практика, а виходить так, що, ну, немає офіційних матчів, і це від того… Ну, і щонайменше ще два тижні їх не буде. Так, звичайно. Аж до півфіналу. Ну, ось інші поєдинки, яка лише, ну, мабуть, що Случ вже забезпечив собі вихід, так, обігравши Мотор Січ, і матч відповідь, я думаю, 5-0 не програється команда. Ну, а врешті матчі, все ж таки, інтрига зберігається до останнього, до матчу відповіді. Подивимося, як буде в Білогір'ї, як буде в Славуті, чи втримують команди, які приїжджають туди в статусі переможця першого матчу, так, але за сумою двох матчів, чи зможуть вони вийти переможцями протистоянь, ну, важко спрогнозувати. В принципі, шанси в усіх команд 50-50. Так, ну і чекаємо матчі відповіді, про них будемо вже говорити за тиждень.
у наступній нашій програмі, а від футболу обласного до всеукраїнського ми ось так вирішили все-таки вам розповідати, як у нас в українській прем'єр-лізі виступають і гравці, які родом з Хмельницького, і тренери. Так от, власне, у Львові у другому турі чемпіонату України зійшлися тренер, який представляє Хмельницький, і гравець, який також народився у нашому місті. Ну, Мазер насправді представляє не Хмельницький, а Ізяслав. Ну, Ізяслав, так. Ну, все одно. Ну, Карпати Сталь був поєдинок другого туру, так, власне. Да, Сталь зазнала другої поразки в чемпіонаті, пропустила від хмельничанина Віталія Карнози, який забив із пенальті і дозволив Карпатам святкувати першу перемогу в чемпіонаті України. Ну і Дніпро Федорчука вчора разом з Чорноморцем видали просто фантастичний матч. Мабуть, краща гра чемпіонату за ось цих два тури. Дніпряни програвали 0-2 одеситам по ходу поєдинку, потім відігралися і перемогли з рахунком 4-2. Валерій Федорчук не забив, але в нього інше завдання на полі. Він такий ось пахар в центрі поля. Відбирати, підбирати. Ну і віддавати. Жовті картки заробляти. І ну, не без цього. Це футбол. Так, ну і власне в чемпіонаті України все прогнозовано, лише дві команди здобули дві перемоги. Це Динамо і Шахтар. Шахтар за різницею забитих та пропущених на першому місці, динамівці на другому. Ну і Сталь разом із Запорізьким Металургом єдині поки що в чемпіонаті України команди, які очікування не здобували. Ну це лише все, я думаю, тимчасово, все ж таки тільки два тури минуло, тобто... Ну, власне, зараз... на турнірну таблицю взагалі в футболі потрібно дивитися десь тур п'ятого. Так, зараз ще рано там говорити, хоча, звичайно, те, що на горі Шахтар та Динамо, я думаю, так воно і буде дуже-дуже довго, скоріш за все. Ну, там, можливо, ще Дніпро десь буде заважати комусь, але буде, ну, в принципі, я думаю, що ні для кого не секрет, і тут не потрібно бути Нострадамусом, але золоті нагороди будуть розігрувати три команди, як на мене, це Динамо, Дніпро та Шахтар. Ну, з Дніпро там інша ситуація, насправді, ось Мирон Маркевич постійно скаржиться на те, що попередньому наставнику купили 24 нових гравці, а він просить лише трьох. І... Ну, є проблеми, але я думаю, все ж таки... Ну... На два фронти Дніпро дійсно буде важко грати. Мирону Богдановичу доведеться робити акцент на якомусь одному турнірі, а на інший виставляти молодіжний склад. Тому що з такими темпами можна програти і там, і там. Ну і анонсуємо також, у нас Ліга Чемпіонів повертається. Ну, взагалі повертається для України, тому що Шахтар у вівторок грає перший поєдинок проти Фенербахчі. Це третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. А у четвер у нас Зоря грає проти Шарлеруа на виїзді. А це вже Ліга Європи. Ліга Європи, так. А Ворскла проти Жиліни Словацької також на виїзді. Тобто Єврокубки ось таким. Потихеньку повертається. Якось навіть, я б так сказав би, неочікувано. Все ж таки, ну, нічого, ну, нічого власне, не відбувалося. Власне, до Ліги Чемпіонів ми звикли, так, що у нас з третього кваліфікаційного раунду українська команда, яка займає друге місце в чемпіонаті, починає виступ. Ну, тут Шахтарю, власне, вже з третьому раунді потрапила. Доволі серйозна проблема потрапила на їхньому шляху Фенербахче. Фенербахче у товариських матчах обіграв Олімпіакос і Марсель. Дуже пристойно виглядає ось ця команда пристаркуватих мільйонерів, яких довелося зібрати в турецький клуб, власне, весь турецький чемпіонат такий там. Всі топ-клуби складені з гравців, які колись наводили шороху по всій Європі. Як, в якому стані вони зараз, ну, власне, вівторок вже будемо бачити. Ну і на сам кінець поговоримо ми знову ж таки про хмельничан. У нас відбувається в ці вихідні, власне, вже цього тижня закінчується в Португалії юніорський чемпіонат світу. Молодіжний чемпіонат світу, так, до 23 років із веслування. Є перемоги у нас хмельницьких спортсменів, відмічаємо Дмитра Янчука, про якого ми фактично в кожній програмі, в якій говоримо про веслування, згадуємо, так? Ну, власне, і не тільки Янчука, але й Павла Латухова так само. Хлопці, як на мене, здобули прогнозовані перемоги. Хоча тут було занепокоєння, ну, Дмитро Янчук, він спочатку виграв в каної двійці разом з Тарасом Ящуком Львів'яним, так, на 1000 метрів. Виграли вони золоті нагороди, були побоєні якраз за траса Міщука. Він перед вилітом в Португалію, він захворів, в нього була висока температура. Тобто тренерський штаб української збірної дуже хвилювався, чи зможуть хлопці виконати, ну, завдання. Тут в чому суть полягала, що окрім нагород, вони здобували ліцензію. Олімпійські ігри? Ні, на дорослий чемпіонат світу, якщо я не помиляюсь. Ось, тобто тут, ну, потрібно було, хоча з іншого боку, навіть і без ліцензії це ж приємно виграти. Ось. І потім ще Денис Янчук в четвірці, да, здобув золоті нагороди. Так, Словенія. Так, в четвірці. Ну і Павло Алтухов, це
вже відомий наш одиночний каноїст. Здобув срібну медаль на 1000 метрів. Ну, будемо очікувати те, що він здобуде ще на 500 метрів, як мінімум срібну, але побажаємо йому золотою. Це такі лідери і збірної України молодіжної, і навіть дорослої, я б сказав, тому що хлопці встигають сюди виступати і сюди вигравати чи здобувати нагороди. Це при тому, що вони ще молоді. Ну, ще є куди рости і розвиватися, ще всі головні турніри у них попереду. Цього тижня закінчується чемпіонат Європи. Власне, з хмельничан ми знову ж таки тільки на Алтухова ще чекаємо на його заплив. Ну що, анонсуємо на ці вихідні у нас знову ж таки матчі відповіді 1/4 фіналу Кубка області. Щоправда, в Хмельницькому поєдинків не буде. Але ми все одно поговоримо про Поговоримо про відповіді. Результати. Так, звичайно. Ну і не забувайте ось про нас. Найбільш така визначна міжнародна подія – це чемпіонат світу з водних видів спорту. Наприкінці цього тижня розпочинається плавання. Ну і, власне, про це будемо говорити вже рівно за тиждень. Володимиру Гординському дякую. Дякую. Богдан Любиченко, Володимир Гординський. Миру вам усім і перемог не лише у спорті.